Ну вот так, у нас получается вот порция буряка. Томат у нас закипел. Забрасываем сюда. 10 минут оно у нас покипит. Через 10 минут мы забросим морковку. А потом пойдет лук. Оксана Буга майже щодня варить по 20 літрів заправки для борщу. Це не запаси на зиму. Так жінка намагається хоч трохи допомогти бійцям Східного фронту. Каже, одного разу відправила їм на пробу пару баночок та отримала замовлення на нову партію. Хлопці навіть дзвонили і дякували. Якийсь мальчик мені, я не знаю вас, большое вам спасибо, у вас такий вкусний борщ. Я вже 3 місяці борща не їв, по большому счету. У меня сыну почти 18 лет. Это следующий год, это уже его год призыв в армию. Не дай бог, меня рядом не будет с моим ребенком, но пусть другая мама ему поможет в этой жизни. Сегодня я как чему-то ребенку дам покушать, помогу ему в чем-то. На следующий раз кто-то моему поможет. За місяць жінка відправила на схід майже 300 літрів консервованої заправки. До неї хлопцям треба додати лише картоплі і тушенку. Проблем із нею у вінницьких батальйонів немає. 10 хвилин – і борщ готовий. Літрова банка йде на 3 літри води, там картоплю скільки вони кинуть. В принципі, літрової банки вистачає на 6 чоловік. А якщо закриваємо 3-літровими банками, то каже, на 30 літрів борщу то вистачає. Ой, 15 літрів. Продуктів на заправку йде чимало. Спочатку жінка купувала їх за власний кошт. Згодом овочі почали зносити сусіди, родичі, а там і взагалі незнайомі люди. На приготування 20-літрової каструлі йде до 3 годин. Щоправда, з допомогою сина. Його обов'язок – все нарізати. Все буде наскладніше, бо, як зазвичай, потім в очі все попадати, а сльозяться вночі все. Готову борщову заправку закатують в банки. Тут довелося вдатись до винахідництва. Перші дні, коли не можу заляти 3-літрову банку, підняти її не піднімеш, черпак не влазить. То ми отак от роздерибанили одну банку від підолі і зробили таку лійку. У нас тепер вже чистота майже на кухні, ну трошки ляпає. Творчо родина підходить і до оформлення передач. За це відповідає 11-річна Настя. Стільників вона вирізає жовто-блакитні стрічки і зав'язує їх на банки. Думаю, дасть оптимізм. Якби весело, що в обичних банках такий креатив придумали. Аби воякам було веселіше, на банки родина клеїть і власні гасла. Придумали і слоган на коробки, у які складають продукти. Українцям – закусь, а для москалів – викусь. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».